Добрий день, мене звати Харченко Марія, я студентка групи 131-23 першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Підготувала презентацію на тему скальп. Скальп – це загальна назва для шкіри і тканин, які покривають лобно-тім'яно-потиличну і скроневу ділянки склепіння черепа. Це шкіра, скріплена з м'язами сполучною тканиною, яка пронизана кровоносними судинами. Саме слово «скальп» походить від англійського «scalp», у свою чергу запозиченому із скандинавських мов. Цікаво, що слово «скальп» і «скальпувати» не пов'язані із словом «скальпель», похідним від латинського «скальпо». Поговоримо про будову скальпа. Він складається із шкіри і чотирьох фастій, а також клітковинних просторів, що покривають склепіння черепа. Це щільна і рухома захисна оболонка черепних кісток. Три з п'яти шарів жорстко з'єднані між собою. Поговоримо детальніше про кожен шар скальпу. Найбільш поверхневий – це шкіра скальпа. Вона найбільш товста у всьому людському організмі, а також найгустіше за все покрита волоссям. Шкіра виконує захисну функцію, а також грає важливу роль у міміці обличчя. Наступний шар – це підшкірна клітковина, це другий шар скальпа. Це сполучна тканина, яка поєднує шкіру із апоневротичним шоломом. Клітковина містить багато кровоносних судин, артерій і вен. Вона жорстко прикріплена до нижче розташованих м'язів. Навіть при пошкодженні скальпу і відриві його від голови, всі три шари залишаються з'єднаними. Апоневротичний шолом. Наступний шар – це сукупність сухожилків, що з'єднують лобове і потиличне черевці лобопотиличного м'язу. Він покриває все склепіння черепа. Наступний шар – це підапоневротична клітковина. Вона лежить під сухожиллям і м'язами у підапоневротичному просторі і уможливлює верхнім шарам рухатися відносно окістя. І останній шар – це окістя, це найнижчий шар скальпа, являє собою глибоку мембрану, яка покриває кістки черепного склепіння. Досить багато людей плутають скальп і склепіння. Склепіння – це група міцно з'єднаних між собою кісток черепа, які закривають головний мозок зверху і з боків. Тож, можемо зрозуміти, що скальп і склепіння – це різні речі, і загалом скальп лежить на склепінні. Поговоримо детальніше про таке явище, як скальпування. Три верхні шари скальпу при значних різаних ранах порівняно легко відділяються від окістя. І у деяких народів існував звичай знімати скальпи з переможених ворогів, як вбитих, так і живих. Скальпи тоді вважалися почесними бойовими трофеями. Найбільш відомими мисливцями за скальпами є північноамериканські індіанці. Проте варто зауважити, що такий звичай існував і в інших місцях, і в тому числі і в Європі. На фотографії ми можемо побачити Роберта Макхі. У 1864 році, коли він був дитиною, з нього зняв скальп вождь Сіу, маленька черепаха. Скальпування було досить поширене у древніх скіфів. Грецький історик Геродот писав про них в 440 році до нашої ери таке. Скіфський воїн вирізав з голови ворога клиноподібний шматок шкіри, а потім пом'якшував його шляхом тертя між руками. Після цього знятий скальп використовувався в якості серветки. Скіфи пишалися такими скальпами і вішали їх на кінську упряж. Чим більше чоловіка було подібних серветок, тим більше його поважали оточуючі. Багато хто навіть виготовляв собі накидки із зшитих між собою скальпів. Особливою повагою у скіфів користувалися воїни, які убили багато ворогів. Частку здобичі кожного воїна визначали за числом скальпів і відрубаних голів, які він мав. І також воно було досить поширеним у індіанців. У Північній Америці скальпування прийшло на заміну більш давньому звичаю відрізання голови. Багато племен північноамериканських індіанців практикували скальпування аж до кінця 19 століття. Вважається, що спілкування з європейцями
викликало збільшення інтересу корінних американців до поширення скальпування. Деякі уряди білих заохочували цей звичай своїх індіанських союзників під час війни. Наприклад, у період війни за незалежність США Генрі Гамільтон, британський віце-губернатор Канади, був відомий під прізвисько генерал-скупник волосся, оскільки він нібито платив індіанським союзникам за скальпи американських поселенців. Тому, коли на війні Гамільтон був спійманий американцями, до нього ставилися як до військового злочинця, а не до як військовополоненого. Однак у той період і колонізатори, і індіанці часто знімали скальпи із своїх жертв. Скальпування було вигідним бізнесом, оскільки скальпи високо цінувалися урядом. Так, в 1733 році в Пенсільванії скальп індіанця-чоловіка коштував 124 долари, а жінки – 50 доларів. На той час 20 доларів – це було приблизно унція золота. І на малюнках ми можемо побачити скальпування індіанцями своїх ворогів. Це гравюра Теодора Дебрі 1596 року. А також на фотографії ми бачимо індіанця Пікуні, балакучий джерело. На правому плечі у нього висить прикраса із скальпу. Це 1910 рік. Використані джерела. І також дякую за увагу. Сподіваюсь, це була цікава і корисна інформація.